Дмитро Сосько проживає у селі Бутівці Волочиського району. Каже, колись ця дорога була асфальтована. Спочатку асфальт був до кінця села. У 2006 році возили бараки. Точнішні трактора були, зараз грили асфальт. Замість асфальту насипали висівку, мучку насипали. І вони дорогу не латають, вони пускають грейдера. По боках грейдер здирає на середину, на подвір'я зайти не годин. За словами Дмитра Сиска, аби вантажівки менше руйнували дорогу на початку та в кінці села, стояли знаки обмеження швидкості. Нині їх немає. Зняли той знак, бо зняли, бо стояв швидкості 30 кілометрів. Їм не вигідно, то їм треба тормозити. За словами старости села Олексія Кравчука, цей відрізок дороги кілька разів на рік підсипають щебенем представники агрофірм, котрі орендують в Бутівцях землю. Ремонтує методом привозу відсіву. Щебень відсів, ремонтує, привозить грейдер. Грейдер прогортає, розрівнює. Це проводиться, така робота проводиться три рази в рік: весною, серед літа і осінню. Цей відрізок належить до доріг місцевого значення. За словами начальника відділу експлуатаційного утримання та штучних споруд обласної служби автодоріг Дениса Кулака, у цьому році дорогу у Бутівцях ремонтувати не будуть. Було проведено обстеження даної автомобільної дороги та визначено, що дана автомобільна дорога є дорогою з щебеневим покриттям та не потребує ремонту, тобто стан дороги в задовільному стані. За словами Дениса Кулака, для того, аби капітально відремонтувати цей відрізок дороги, необхідно дотримуватись процедури. Якщо вона зараз є щебеневою і зробити її асфальтобетонною, тобто це потрібно, щоб райдержадміністрація провела огляд, вона сформувала даний список, погодила зі всіма, тобто з районною радою, з ОТГ, і тоді вона збирає ці списки і вони приїжджають в держадміністрацію на розгляд цих пропозицій. Після цього вони сформовуються в один список і передаються в наше підприємство, де ми вже нашими працівниками розробляємо проектно-кошторисну документацію, визначаємося з загальною вартістю даних робіт і в подальшому проводимо самі роботи і технічний, і економічний нагляд. Кошти йдуть з субвенцій з державного бюджету. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Поділля. Центр.